ми прийшли сюди, щоб передати листа посольству Хорватії, в якому ми висловлюємо свою підтримку хорватським футболістам, котрих нещодавно несправедливо було покарано з-під впливу Російської Федерації, з-під впливу ФІФА і Хорватської футбольної федерації. У київському «Динамо» і сказали гасло «Слава Україні». Вся ця ситуація, вона йде від російської влади, тому що якомусь олігарху або, може, самому Путіну не сподобалось, що про «Слава Україні», мабуть, будуть говорити більше, ніж про російську збірну. Хорватським хлопцям тричі! Слава! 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 Що зараз гасло «Слава Україні» не є екстремістським і мають своє суб'єктивне рішення підтримати будь-яку країну, полиця. Просто Хорватський футбольний союз.